Російські окупанти завдали ракетного удару по місту Васильківщина на Київщині. Частину ракет збили системи протиповітряної оборони. Про це повідомляє повітряне командування Центр. Територія була обстріляна ворожими ракетами місяць тому і зазнала значних руйнувань. Майже всі приміщення згоріли від ракетного удару. Тепер ворог влучив у будівлю штабу, яка вже була зруйнована. На цій території також знаходився навчальний центр і цивільний коледж. Попередньо відомо, що декілька працівників отримали поранення. Їх евакуювали до місцевого шпиталю. Стан одного з них критичний. Рятувальники розбирають завали, шукаючи живих людей.